Михайлівський собор для відправи служби обрано не випадково, оскільки це місце знакове для подій Революції Гідності. Саме тут, після побуття студентів, вони утікали від Беркуту, їх прихистили тут священники і монахи. Також у найтрагічніші дні Революції Гідності з дзвіниці Михайлівського храму долинав тривожний дзвін. Коли забив набат на Михайлівському соборі, звичайно, ні страху не було. Ви знаєте, десь той страх подівся, і ми всі пішли на Майдан. І прийшли сюди, бачили, що тут лежали і поранені, і вже ті, що відійшли, це сумно. І сьогодні ми їх пам'ятаємо, згадуємо ті події, і дай Боже, щоб це не повторювалося. Панахиду за полеглими героями Небесної Сотні очолив проводир Православної Церкви України митрополит Епіфаній. Завдяки їхньому жертовному подвигу ми з вами сьогодні маємо об'єднану націю. Ми маємо відкриті кордони Європейського Союзу, а також ми маємо з вами автокефальну, незалежну, визнану Українську Православну Церкву. І це є плодом їхньої жертовності. Чернівчанин Юрій прийшов до Михайлівського Золотоверху, щоб ушанувати свого батька. Василь Аксенин вийшов на Майдан після побиття студентів. Уранці 20 лютого на Інститутській його тяжко поранили беркутівці. За 3 тижні серце Героя Небесної Сотні зупинилося в польському шпиталі. Не спиться вже котрий день, тому що боляче бачити, що вшановувати пам'ять приходить така маленька кількість людей, хоча б сьогодні зібралася більша кількість. Тому що це знаково для нашої держави, знакова подія. І не варто забувати, тому що в пам'ять, крім пам'яті, вже нічого не лишиться. Якщо їхні бажання не були втілені в життя, то все було дарма. 20 лютого силовики смертельно поранили Сергія Бондарчука. Шкільний учитель фізики виносив поранених. Урятував багатьох, але сам поплатився життям, розповідає його дружина. Вона переймається, що винних у смерті героїв досі не покарали. Серед них називає Дмитра Садовника, керівника Чорної роти Беркуту. Печерський суд, суддя Волкова, винесли рішення відпустити його під домашній арешт. І поки сім'ї наполягали на тому, щоб його повернути знову під арешт, то коли судові виконавці прийшли до нього додому, застали лише браслетики. І, мабуть, в 5-ту річницю кривавих подій на Майдані Дмитро Садовник, який зараз знаходиться в Росії, сміється над нами, над нашими сльозами, над нашими муками, тому що він був не лише обвинуваченим, він був і важливим свідком. Не дочекалося справедливості 17 матерів і батьків Героїв Небесної Сотні. Лише за останні 2 місяці відійшло в ліпший світ 4.